Двічі по 3-2. Так розпочався ігровий день у вищій лізі чемпіонату Житомира з футзалу. Першими на майданчик ФОКу вийшли футзалісти «Енергії» та «Візажу». Енергетикам з перших хвилин випала роль наздоганяючих. Гаврішенко вивів «Візаж» уперед вже на 3-й хвилині. Бонюк зрівняв на 12-й, проте Олексюк відповів вже за 3 хвилини. У другому таймі атакувальними гойдалками скористався візажевець Кучерук, забивши у порожні ворота після вдалого контрвипаду. Але вже за хвилину «Енергія» зачепилася за інтригу у матчі. Дубль оформив Бонюк. Забив ефектно. 2-3 у підсумку. Візаж набирає 6 очок за 2 тури і виривається у топ турнірної таблиці. Схожу перемогу здобув у наступному матчі ігрової неділі «Медик». Щоправда, від «Форце» він пропустив першим. На 5-й хвилині забив Іванов. А от у другому таймі «Медики» перевернули хід гри з ніг на голову. Романенко та Дем'янчук на 22-й та 26-й відповідно вивели «Медик» уперед. На 40-й Любченко оформив команді Гандика у 2 м'ячі. «Форце» одразу ж прокинулась, проте гол Савчина на останніх секундах вже нічого не вирішував. 3-2 – перша перемога «Медика» у сезоні. Серед інших результатів другого туру вищої ліги варто виділити перемогу «НБФ Полісся» над Коростенем 2-6. Як і «Візаж», «НБФці» після двох турів мають 100% результат. Його має і «Атлет Житомир», який розтрощив «Грантек Галант» 6-0. В рамках першої ліги «Персей» поступився «Водолієм» 2-3, «Газм'яс» «Штурму» 3-4. «Штурм Полісся» розбив «Кіфу» 6-2, «Квара Батьківщина Молода» 2-5, «Штурм Полісся» «НБФ Полісся» 2-4. Лідерами після двох турів є друга команда «НБФу» та «Водолії». В обох по 6 очок. Віктор Журавський, Юлія Парух, телеканал СК1.